Рада безпеки ООН схвалила реформу миротворчих операцій. Резолюцію підтримали всі 15 країн-членів Радбезу. Згідно з документом, операції будуть більш відповідальними, прозорими та ефективними. До миротворчих місій активно залучатимуть Африканський Союз. Зараз блакитні шоломи ООН перебувають переважно в Африці та країнах Близького Сходу. Бюджет миротворчих операцій ООН на цей та наступні роки становить близько 7 мільярдів доларів. Це майже на півмільярда менше, ніж раніше. У середу Петро Порошенко на Генеральній асамблеї ООН сказав, що розгортання повноцінної миротворчої операції ООН – єдине ефективне рішення для деескалації конфлікту на Донбасі. Глави МЗС України, Швеції та Польщі вже обговорили можливу миротворчу місію. Створення ефективних механізмів для припинення вогню, на мою думку, це перший головний крок у розв'язанні ситуації на Донбасі. Питання в тому, як ми можемо створити більш значні та надійні сили, щоб контролювати і припинити ці бої. Україна запропонувала надіслати війська ООН на Донбас. Я думаю, той факт, що зараз і Росія взялася за цю ініціативу, показує, російська позиція змінюється. Якщо ця позиція зміниться у правильному напрямку і пропозицію затвердить вся Рада безпеки, ми побачимо, що буде далі. Але я вважаю, це знак, що деякі люди у Москві починають розуміти, що продовжувати бої на Донбасі не в їхніх інтересах.